Росіяни довели до смерті Джеміля Гафарова. Зранку стало відомо, що 60-річний кримсько-татарський бранець пішов з життя у слідчому ізоляторі окупантів у Новочеркаську Ростовської області. Ще місяць тому адвокати вимагали медичного огляду Гафарова. Він мав інвалідність другої групи та ниркову недостатність. Попри це, окупанти його судили як нібито терориста. Родичі бранця били на сполох, просили про допомогу медиків, але російські тюремники вперто ігнорували запити. Если СИЗО не окажет определенную помощь, если он не будет получать должного лечения и должного обследования, то это может быть уже тотальным конец. У січні окупанти засудили Джеміля Гафарова до 13 років колонії суворого режиму. Буцімто він прагнув захопити владу в Росії. Після незаконного присуду кримському татарину стало значно гірше. Адвокати називали його стан критичним. Гафаров не міг самостійно звестись на ноги. Вже тоді було ясно, що без негайного лікування Джеміль Гафаров довго не витримає. На самом деле ФСБ просто ликвидирует активистов, религиозных деятелей и так далее. Об этом очень много нами сказано за эти годы. Вот. По поводу самого Джемиля Гафарова, надо сказать, что он является инвалидом. Этот человек до ареста перенес инфаркт, будучи в следственном изоляторе, где абсолютно невыносимые условия содержания. Его здоровье только ухудшалось. Все, что делается против него, просто его убивает. И для него 13 лет – это просто смертельный приговор. Адвокати писали запити до СІЗО Новочеркаська. Вимагали терміново вивезти Джеміля Гафарова з ізолятора до лікарні. Шлях до неї зайняв би лише годину автівкою. Але російські тюремники тягнули тижнями. Відповідь на нескінченні клопотання адвокатів вони дали лише в день смерті бранця. В документі відмова. Всю відповідальність за смерть літньої тяжкохворої людини несе Росія, наголошує представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Тероризмом в Росії називають сповідування своєї релігії, слідування цінностям і принципам і просто тому, що ти кримський татарин і громадянин України. Ми обов'язково помстимось за його смерть. Усі винні понесуть відповідальність. На спеціально створеному трибуналі проти Росії і Путіна безпосередньо. Поки Джеміль Гафаров помирав у російській катівні, окупанти бездіяли. Ігнорували навіть заклики дипломатів. Окремою заявою Міністерство закордонних справ Туреччини наполягало на звільненні кримсько-татарських бранців, яких окупаційний Ростовський суд покарав 13 роками колонії. В своєму останньому слові на судилищі Джеміль Гафаров говорив, що лише хотів бути корисним громаді, своєму народу та рідному Криму. Однак усе змінили окупанти, які вдерлися до оселі його родини у Строганівці під Сімферополем у березні 2019 року. Це була наймасовіша облава ФСБ у Криму. У січні цього року його незаконно судили разом з Ерфаном Османовим, Сейраном Муртазою, Алімом Карімовим та ще одним літнім бранцем – Серветом Газієвим. До слова, він теж потребує негайного лікування.